Ми сьогодні будемо без фанфар, ми навіть сьогодні будемо без сценарію. От. Чому? Ну, тому що, знаєте, я на сьогодні хочу, щоб ми були такі по-родинному, без якогось такого офіціозу. Сьогодні у нас такий великодній концерт, ми його так назвали великодній концерт. Але для нас це підсумок нашої роботи за цей навчальний рік. Я хочу на початку подякувати вам, батьки. Наше зібрання сьогодні саме для вас. Тобто сьогодні головні на цьому святі – це ви, батьки. Тому що вся робота, яка була зроблена нашими викладачами і вашими дітьми – це велика робота, і вони це робили тільки для вас. Що вони зробили, ви побачите, звісно, на цій сцені. Вони дуже старалися. Чому? Тому що головним поціновувачем їхнього мистецтва є батько, мама і бабуся, і дідусь. Тому ця робота, яка ними пророблена, геніальна. Багато батьків кажуть, що я перехвалюю дітей, кажу, що вони геніальні інші, але вони так і є. Чому такі? Бо ви батьки і ви дбаєте про їх життєзабезпечення, так? І ви бачите їх як батьки. А я бачу, мені все добре, ви ж їх покормите, ви ж їх одінете. І я бачу їхні грані такі, які не бачите ви. Бо в мене все на лайтові, розумієте? Я дивлюся, дитина щось зробила, о, геніально. Бо я не обтяжена роботою по їх забезпеченню. Тому я бачу, які вони геніальні. Всі ті, які ходять сюди, вони кожен має кожен особистість. Кожен. Я знаю кожну дитину і кожна дитина особистість. Кожен має свої якісь, хтось більше малює, ніж співає, хтось більше співає, ніж малює, хтось більше танцює, таке інше. Тобто, але вони всебічно розвиваються. І я хочу, і це мій такий монолог, це моя подяка вам за те, що ви не ігноруєте, за те, що ви приходите сюди, за те, що ви водите їх сюди, за те, що ви сидите тут, бо це не школа, не садок, і тут треба сидіти з дитиною. І я розумію, що треба виділити цей час. Тому я вам вдячна за те, що ви спільно і ми всі хочемо бачити наших дітей успішними і робимо, створюємо їм ту платформу для їхнього всебічного розвитку і для прояву їх геніальності. Тому що ми розпочинаємо нашу великодню концертну програму. Вона є і підсумком нашої діяльності, і є нашою такою родинною тузньою. Тому ми розпочинаємо під ваші оплески. Yeah.
цю програму. І я на цю сцену запрошую наш вокальний ансамбль. Будь ласка, люди, виходьте. Наш вокальний ансамбль старшої групи. У нас є такий гурток «Вокально-музичне мистецтво». От, які у нас відвідують старші діти, це наші підлітки. Але до нас вже й доєднуються малюки. Тобто вже є пару дітей, які були малюками в нас, а тепер вже перейшли в старшу вікову категорію. І вони у нас вже відвідують вокально-музичне мистецтво. Тож, слово надає нашим вокалістам. Бог поможе родні, та їмо.
нашої концертної програми я запрошую Олесю Лещенко. Це дівчинка до нас приїхала з Харкова. Я до слова буду говорити про кожну дитину, тому що маю сьогодні таку можливість. Хочу сказати два слова про Олесю. Вона унікальна тим, що вона служить у нас в гіпертонусі, але в неї дуже великий потенціал, вона може багато працювати. І стільки, скільки просить працювати її мама, ну не знаю, я дивлюсь на її маму, згадую себе, але думаю, що ця мама переплюнула. Тому що вона встигає танцювати з нами, з малюками, і бути на концертах, і приймати участь в конкурсі. Вона у нас переможеться вже, я не знаю, скільки конкурсів, але це вся робота велика, яка зробила її мама, тому що вона є ініціатором цієї всієї діяльності. Тому хочу подякувати її матері. І їй за те, що вона в нас така унікальна. Олеся Лещенко з піснею «Родина». Thank you.
Thank you.
дівчинку, вона не так недавно до нас прийшла. Наступний такий міні-блок у нас буде діти, які в нас ходять на підготовку до школи. Саша просила стоїть в дівному класі. І я хочу запросити Маям. Малюки наші будуть декламувати вірші. Вони так відповідально готувалися до сьогоднішнього концерту, скупували сукні, взуття, мама, все. Тато постарався, молодці. Я дуже вам дякую, що ви такі активні. І тому ми зараз слово передаємо нашій Маям. Ти готова? Вона нам продекламує вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заціла здоров'я». Ти відстой, не відстой, скуди, стікаєш швидко, бо
трошечки приготувань. Допоки артисти, будь ласка, налаштовуються у нас за сценою. Наступні артисти у нас буде гуртка, театральна, актовська майстерня. Ви знаєте, я дуже ціную саме те, що у нас викладач. Взагалі майстровий викладач – це актор театру, нашого віцепального київського театру. Але він завжди ніколи не пропускає, я йому дуже дякую, як викладачу. Бо він таки приїжджає до нас і займається нашими дітьми, так відповідно, в них така своя якась атмосфера, в них там такий драйв свій. От. І, Максиме, це я вам говорю слова, подяки. Батьки оплески нашому викладачу. Дякую вам. Ну і наступна у нас буде театральна мініатюра. Діти вам буде цікаво, вона маленька. Називається «Будиночок», який побудував Адріана, і в допомогах мені штори відкрити. Чесно, тож увага, тиша в жалі. І наступне
що коли в нас сталася така історія, ми залишились без хореографа. Але два номери, які у нас були, нам терміново треба було для якоїсь концертної програми ті хореографії, бо хореографія у нас завжди якась проблема. Кажу, Аня, виручай. Згадуй, як хочеш, бери, де хочеш, ось тобі дівчата, роби, що хочеш, мені треба номер. І вона молодець, бо вона така, як вона взяла на себе відповідальність, і вона повністю встановила номер, з яким ми їздили навіть на благодійні концерти. Потім вона танцювала з малюками, при всій своїй зайнятості і такому іншому, вона взяла на себе відповідальність саме дорослої людини. От, і поправила нам ту всю історію з хореографією. Тому, Аня, тобі мікрофон і ті обласні попередні. Яка
наважились із малюків перейти в старшу вікову категорію. Тому що саме Анастасія була перша, яка перейшла в вокально-музичний гурток і попросилася і сказала, можна, ти вже до мене вийшла, молодець, подивився до нас, старшу, і мою дитину, яка красиву, хай на нас люди дивляться. І вона прийшла перша, це перша наша така випускниця з малюків, яка доєдналася саме до старших дітей. І спробувала, знаєте, заявити про себе, що я вже старша, і я можу приймати участь в ансамблі. За неї далі пішли діти, слава Богу, але вона була першою. Тому тобі обійстки за те, що ти була на стрілечку. І тобі передається мікрофон, і Анастасія виконує нам пісню. Серце те одна. Вона в нас така дуже також активна дівчинка, зайнята дуже сильно, і вона підготувала нам таку класну пісню, вона мені подобається. Вона називається «Шум», така дуже дребова пісня, складна, але вона нам її зараз виконає. Тобі оплески, будь ласка. Дякую за перегляд!
номером нашої концертної програми. Я зараз запрошу дівчат. Запрошу дівчат, це наша сучасна хореографія, дівчата. Коли вони підняли ідею того, що вони туди поїдуть, всі керівники підліткових клубів, які вже вони 20 років працюють, і в них там було багато різних хореографічних колективів, вони сказали: «Боже, Тетяна, куди ти везеш дітей?» А я кажу: «В чому справа? У вас немає ніяких шансів, тому що на цей конкурс в Ніжині приїжджають дуже». І першим, ким була, що сказала до керівників клубу, була мама наша. Говорить: «Тетяна Васильовна, ви ще розумієте, куди ви ведете дітей? Подивіться, хто там є учасником». Так, дійсно, там народні колективи, де на себе виварює 50 дітей одночасно. Ну, тобто, розумієте, да? Ми взагалі просто займаємося хореографією дозвілля. Ми навіть ми якісь там колективи, таке інше. Але, знаєте, батьки якось самі думали, ну, хай вони щось там діма чи їх зорганізують, чи все. Батьки, я вже дізналася, що мені батьки купили білети, я тоді зрозуміла, що ми дійсно їдемо. От. Хоча я не вірила в успіх цього діла. Коли ми стали там виступати, ми подивилися на ті колективи, думаю, все, то шансів немає. Але знаєте, дівчата так окомлювалися, так гідно виступили, представили, що ми навіть були втішені результатами промовзи. І взагалі чудово, що ми отримали ту бронзу, а не другого учасника. Ну, тому що, знаєте, я вірила до кінця, що наші діти геніальні. Навіть коли вони з професіоналами тягаються на величезні сцени 7 на 10, ви розумієте, наша сцена дає 7 на 10. От вони ідеально розійшлися по точкам, ідеально, вони в клубі так ніколи не роблять. Ідеально розійшлися по точкам. І коли в кінці я спитав дівчата, а що ви, ну, що в клубі, ну, трошки, ну, ви молодці, класно, але ж тут було просто геніально. Вони сказали: ну, тут же конкурс, розумієте, так? Конкуренція, так, не конкурс, конкуренція. І наступна наша хореографічна постановка називається «Комис кола». Звірі вороги.
Маргарита. Аріна Мяновську і Андрія Мовського. Дуже трудолюбива і талановита Аріша. От. І дуже, і не дуже трудолюбивий, але талановитий дуже. Так, тому що ви бачили на моєму концерту, Бернадочка Аріша пропрацює на всі відповідальні заняття біжить. Бабуся там ганяється, бо бабуся є волонтером, дуже багато працює саме на волонтерську діяльність, витрачає на це дуже багато часу, вони допомагають нашим військовим. Вона все тягає там з тих складів, то все гуманітарне груз відправляє все. І значить хапає цих дітей, біжить така в мирі. Я кажу, слухайте, Ріма, ви як зварів не можете. У вас все обличчя в квітах, а тільки одна місце в мирі. От. Але вона завжди відповідальна, їх приводить цих дітей на заняття, і вони завжди у нас працюють на ура. Але Андрюша у нас один раз був на репетиції, зараз покаже, який у нас козак. Бо тільки у нас козак. На репетиції не ходить, зато буде на репетиція. Ти покажеш, який ти козак? Так? Будеш танцювати. Аріша, тут мікрофон. Пісня «Гей, Сокол». Thank you.
Дякую.
Ага. А наступним номером я хочу запросити. Хочу запросити Ярослава. Ярослава у нас на фіналі. Скільки ходиться? Я взагалі дуже до Ярослава. Ну, я до тебе строга, так? До тебе строга. Так, я до кого ставлюся, як до чоловіка. До всіх, так. А, окей, ладно, до всіх. Але, знаєте, коли у дитини я бачу, не тільки до Ярослава, до всіх дітей, коли я бачу, що він може щось більше і більше і більше, я тисну. Так, є таке. Ну, не тисну, а ну, потрібно, щоб ще більше дитина себе проявляла. Ну, Ярослав не знаю, чому так, але на нього, мені кажеться, я дійсно тисну. Тому що він робить більше, а я вимагаю ще більше. Він ще більше, а я ще більше вимагаю. І вже він такий, знаєте, ми як всі чоловіки бунтуємо, ну що це дітка з мене вимагає. Але я розумію, що, знаєте, діти не резиновні, не лопнуть. От, якщо вони можуть більше, то хай більше і роблять. Він дуже у нас талановитий і малює класні картини, навіть у Францію відправляла, навіть навіть у Францію відправила одну роботу. А моя Наталі написала, вона сама художниця, відправте, будь ласка, мені ще роботи, хочу подивитися. Відправляла у Францію. Значить, він у нас грає на фортепіано з Тетяною Гордікевичем, готуємо ансамбль, на звільній концерт. Ну, коротше, багато всього такого. От. Але ти пробач мені, якщо я можу десь занадто на тебе тисну, от, плані вимагаю. Але це талановитий, тому мені маєш тут все робити як шучу. А от Дешко пісня буде. Батьків,
і дуже люблю нашу Україну. Знаєте, ми намагалися двічі поїхати подивитись за кордони, але зрозуміли, знаєте, мої дівки, ну, але зрозуміли тільки тут, тільки на нашій землі ми будемо почувати себе вільними. Тому наступний номер – українська гостина, бо наша українська земля найгостинніша, найчудовіша. І побачите, що прийдуть ті часи, закінчиться війна, і буде перемога. І ще буде так, що буде дуже престижно приїхати і спробувати, як ото там в Канаді, США візи дають. Ще ми будемо видавати візи, щоб у нас не так багато землі, щоб вони приїхали і жили тут. Тому ми тут тримаємо своє місце, і це дуже важливе місце. Тому що хлопці, які гинуть, хлопці кожного дня ризикують своїм життям, такий як син нашої Світлани, вже сьогодні вона його знову провела, він третій рік на війні, на передку. Ми маємо тримати, виховувати своїх дітей, тут робити якісну свою роботу, на своєму місці. І плекати своїх дітей, пробачати їм все те, що вони можуть, що не так роблять. Бо вони надалі відбудовувати цю країну. Ми їм, розумієте, маємо трошечки допомогти в цьому. Тим, що любити їх таких красивих, вильнувати і створювати умови. І на фіналочку українська гостина. Оплески! Thank you.
Знаєте, наче все справдилось, але все рівно якісь перепони. Але ми все зробили так, як і хотіли. Я хочу запросити всіх. Марію Пір, перший ряд, будь ласка. І я хочу, щоб ми зараз всі разом заспівали найголовнішу пісню нашої держави. Це яка? Україна! Я